Мені, наприклад, дивно, коли депутат українського парламенту, як представники партії «Голос», подають законопроекти, куди скрізь впихують іноземних всяких спостерігачів. Чи це наглядова рада, чи це, наприклад, ми бюро фінансових розслідувань створюємо, і туди до всякі донорі, організації повинні, які за кордону фінансуються. Маніпуляція. Країни з високим рівнем корупції запрошують до наглядових рад представників з країн з низьким рівнем корупції. Іноземні представники не мають корупційних зв'язків всередині країни, тому можуть слідкувати, щоб у держустановах не приймались корупційні рішення, а держпідприємства працювали ефективно. Степень внешнего управления на сегодняшний день она зашкаливает. Если посмотреть наш бюджет, то там из 1 триллиона 300 миллиардов расходов у нас порядка 600 миллиардов – это обслуживание кредитов. Обслуживание и возврат кредитов на 2021 год. Маніпуляція. По-перше, 600 мільярдів гривень, передбачених на погашення та обслуговування боргів, половина – це погашення внутрішніх боргів, а не кредитів міжнародних організацій. По-друге, не даючи Україні кредити, ані МВФ, ані ЄС, ані будь-яка інша установа не встановлює зовнішній контроль. Організації, які дають Україні кредити, вимагають проведення реформ та усунення корупції. Хто були на той момент «зелені чоловічки»? Ми не знаємо. Кто это были? Россияне? Мы не знаем. Бразильцы? Монголы? Может быть, да? Кто? Неправда. Численні розслідування громадських організацій та розслідувальних центрів ще у 2014 році довели, що «зелені чоловічки» були представниками російських збройних сил. Пізніше Володимир Путін визнав, що під час так званого референдуму у Криму були присутні російські військові.